Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Вагомою силою в боротьбі за здобуття незалежності України стали політичні партії. Перші з них виникли наприкінці 19 століття на Галичині. Львів, 4 жовтня 1890 року. Саме ця дата знаменується створенням Русько-Української радикальної партії. Серед її ініціаторів – Іван Франко, Михайло Павлик, Остап Терлецький та інші відомі громадські діячі. В основу програми партії було покладено народницький соціалізм, і відповідно до цього у своїй діяльності УРП прагнула поєднувати відстоювання соціальних інтересів українських селян Галичини із захистом національних прав українського народу. Питання створення самостійної української держави взагалі не виникало. Іншої думки дотримувалося молоде крило партії. Як мінімум, поділ Галичини на українську та польську частини, як максимум – створення власної національної держави. Переломним моментом став вихід книги Юліана Бачинського під назвою «Україна уярмлена», в якій автор виклав ідею політичної самостійності України. На 4-му з'їзді Української радикальної партії було проголошено програмне положення про державну самостійність України, яка розглядалася як засіб вирішення соціальних проблем. До тези про політичну самостійність України цілком і повністю пристав Іван Франко. Після з'їзду він почав активно пропагувати цю ідею у своїй творчості, зазначаючи, що зробити з мас політичну силу – ось головна мета, яку поклала собі Україно-Руська радикальна партія. У травні 1899 року в УРП стався розкол. Того ж року засновують Українську соціал-демократичну партію – УСДП. Нова політсила сповідувала ідеї інтернаціональної солідарності пролетаріату всіх націй і одночасно прагнула забезпечити національну свободу своєму народові. Друкований орган партії газета «Воля» писала, що метою українських ездеків є вільна держава українського люду – Українська Республіка. Визнаючи за свою мету соціалізм, УСДП між тим була проти силових засобів його досягнення, таких як захоплення політичної влади за допомогою збройного повстання. На західноукраїнських землях завершилося формування і консервативної політичної течії. Українські політичні діячі на чолі з Олександром Барвінським створили католицький Руськонародний Союз. Партія визначила себе як опозиція до австрійської влади і визнавала за українцями право на побудову в майбутньому власної незалежної держави. Наприкінці січня 1900 року група студентів українофільських гуртків Харкова заснувала Революційну українську партію РУП. Її програмним документом стала видана у Львові брошура ідеолога українського націоналізму Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Вважається, що саме тоді сформувався загальнонаціональний ідеал усіх українців – прагнення до самостійності. 1902 року в РУПі стався розкол, який призвів до створення двох нових партій – Української національної та Української соціалістичної. Трохи згодом частина рупівців переглянула свої погляди і у 1904 році створила окрему Українську соціал-демократичну спілку, яка на автономних засадах увійшла до меншовицької фракції РСДРП. І нарешті, у грудні 1905 року, решта рупівців на чолі з Володимиром Винниченком, Симоном Петлюрою і Миколою Поршем дійшли висновку про необхідність поєднання національної ідеї з марксизмом і реорганізували РУП в Українську соціал-демократичну робітничу партію. УСДРП визнавала марксистську ідеологію, складалася з інтелігенції, частково з робітників і селян. Перша світова війна відклала проблеми партійного будівництва аж до повалення царського самодержавства.